78-річчя Карпатської України у Хусті розпочали святкувати традиційно, заздалегідь. Ще на вихідних провели 8-й відкритий фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле». На гала-концерті оголосили і його переможців. Зараз у Хуському краєзнавчому музеї діє постійна виставка експонатів тих часів, а також у галереї, у Хуській міській картинній галереї діє тематична виставка. У Хуському краєзнавчому музеї експозиція «Карпатська Україна» діє вже давно. Свого часу для неї виділили навіть окрему залу, адже вона постійно поповнюється новими експонатами. Наразі їх кілька сотень. Кожна річ, яка тут представлена, свідок часів Карпат-Української держави. У нас знаходиться в музеї, от, наприклад, можете подивитися, прапор державний так України цих часів. Далі знаходяться от стенди, на яких показано коротенько, наприклад, розвиток, поетапний розвиток Карпатської України. Крім того, в нас знаходиться прапор Карпатської Січі, однострій воїна Карпатської Січі, ну і решту, наприклад, є поштові листівки, наприклад, є газети тих часів, світлини, ну і багато такого іншого матеріалу. До прикладу, робочий стіл, друкарська машинка та телефон, які знаходяться в експозиційній залі, також з того періоду. Однак не підтверджено, що саме цими речами користувався президент Карпатської України Августин Волошин. Безпосередньо від нього лишилося у спадок його світлини, листи та книги. Ми знаємо, що Августин Волошин не тільки був президентом, а він був і людина, яка він і викладав, він писав книжки, писав особливо книжки для дітей. Є його книжки, наприклад, є його фотографії, є газети того часу. Крім того, чимало речей з часів Карпатської України зберігається у фондосховищі. Переважно більшість експонатів передали у музей самі ж жителі Хуста, які й були очевидцями тих подій. Художні полотна, на яких відображені події 39-го року, зберігає фонд Хуської міської картинної галереї. Ця виставка у нас в Хусті традиційно проводиться, тому що кожного року ми знаємо, що 15 березня Закарпаття, і не лише Закарпаття, а вся Україна відзначає трагічні події, які відбулися в 39-му році на Срібній землі. І тому в 2009 році була така задумка присвятити цій тематиці певну виставку. І для того було запропоновано молодим тоді ще художникам, які навчалися, розробити на основі тої тематики тематичну виставку. На виставці представлені роботи Корнелії Кульбовської, уродженки Ужгорода, а також львівських художників Терезії Барабаш, Анни Крук та Павла Ярмолюка. На полотнах вони відобразили своє бачення історичного минулого Карпатської України. Всього 18 картин.